стабільно залишається напруженою. Протягом дня сьогоднішнього ворог 50 разів вів вогонь по українських позиціях. Проте наші військові контролюють повністю лінію зіткнення. Місто Краматорськ залишається під контролем українських військових і протягом сьогоднішнього дня жодних обстрілів немає. Наразі ситуація у місті Краматорськ залишається контрольованою. У місті працюють патрулі військової комендатури. Українські військові, як можуть, намагаються заспокоїти місцевих мешканців, адже українська армія в першу чергу несе мир на землі Донбасу. І наша принципова позиція – збереження життя і здоров'я тих людей, які не беруть участь у збройних конфліктах. Немає ніякого дебальцевського котла. Це вигадка тих, хто хоче, щоб він був. Військовим надходять набої та боєприпаси. Є сполучення, зв'язок, взаємодія. Підкріплення надходить і робота там іде за планом. Що ж до Маріуполя, то місто в надійних руках. Оборона міцна і її відповідні резерви. Таку заяву зробив сьогодні міністр оборони України Степан Полторак. А зараз пропонуємо до вашої уваги ексклюзивне відео військових кореспондентів. Ви можете побачити, де і як вони переховуються під час обстрілів. Саме в ось таких укриттях ховаються наші бійці під час обстрілу. Тут є певний запас харчів, бронежилети та все необхідне, аби прочекати обстріл ворожої артилерії. Цієї ночі терористи тричі обстріляли селище Верхня Вільхова Луганської області з реактивних систем залпового вогню «Град» з боку Російської Федерації. Про це повідомив речник прес-центру АТО Анатолій Стельмах. Дані про ймовірні жертви уточнюються. Крім того, терористи завдали мінометного удару по місту Щастя. Про це повідомляє офіційний сайт голови Луганської облдержадміністрації. Кілька мін вибухнуло на території міської лікарні. Згорів автомобіль швидкої допомоги, пошкоджений дах одного з корпусів. Поранених і загиблих немає. Українські силовики звільнили від терористів 4 населені пункти поблизу Маріуполя. Павлополь, Комінтарново, Бердянський і Широкіно тепер під контролем нашої армії. У такий спосіб військові відсунули лінію фронту на 20 кілометрів. Успішну операцію провели бійці полку «Азов» спільно з підрозділами Збройних сил України. В результаті наступу ворог зазнав нищівного удару та поніс численні втрати. Сьогодні бої тривають поблизу селища Саханка. На Полтавщині зв'язківці активно готуються до участі в антитерористичній операції. На базі 179-го навчально-тренувального центру зібралося майже 2000 мобілізованих. Більшості з них – за 40. Чоловіки відновлюють тут свої навички, набуті під час строкової служби в армії. Зокрема, ті, що стосуються телефонії, радіо та супутникового зв'язку. Велику увагу приділяють і вогневій підготовці. Після навчань вояків відправлять до військових частин. Рятувальна парашутно-десантна група – унікальний підрозділ у Збройних силах. Основне завдання цих хлопців – порятунок людей як на морі, так і на суші. На підготовку такого спеціаліста потрібно не менше 3 років. У кожного з них за плечима щонайменше 300 стрибків з парашутом. Причому десантування – не єдине обов'язкове вміння цих універсальних воїнів. У нас різностороння йде робота, тому він може виконати навіть 500 стрибків, але, допустимо, нічого може робити, допустимо, водолазні справи. Тобто у нас, коли йде підготовка різносторонньо. Колись ми там займаємося медичною підготовкою, колись там гірською. У рятувальній групі Сергій Новачок. Сьогодні він тренується евакуйовувати умовного пораненого за допомогою лебідки. Чоловік розповів, що найскладніше тут доставити потерпілого на борт. Це потрібно зробити дуже швидко, при цьому не травмувати людину. Більше переживання за чоловіка, щоб зробити все правильно і ті елементи, даже подстегивания той же подвесной системы проходили без осложнений. Окрім звичної роботи з порятунку людей, ці хлопці навчають десантуванню і інших військових. Наприклад, кожен льотчик повинен хоча б раз на рік стрибнути з парашутом. Цю підготовку і навіть укладку купола беруть на себе військові рятувальники. В Україні створюють єдину сертифіковану балістичну лабораторію, яка перевірятиме міцність та надійність засобів захисту для українських бійців. Досі виробники контролювали якість власними силами і на власний розсуд. Під час проведення бойових дій було багато дуже
Мінусів в даних бронежилетах і багато було проблем. Не захищають, не дають того класу захисту особового складу. Балістичну лабораторію на Житомирщині створюють за рішенням міністра оборони України. Тут перевірятимуть шоломи і бронежилети згідно з державними стандартами. На даний час лабораторією зроблена 99% готовності до отримання державної акредитації. Лабораторія сама складається з балістичних стволів різного калібру від 7,62 до 14,5 мм. Випробування проводиться на відстані 10 метрів, є відповідні зразки, відповідні установки, на яких закріплюються бронежилети і проводиться відстріл даних бронежилетів. Ми стали свідками того, як військові науковці випробовують бронежилети вітчизняних і закордонних виробників. Для перевірки використовуються набої різного калібру. У відповідності до натовських стандартів, які приміняють всі країни НАТО, перевірка бронежилетів за їхніми стандартами здійснюється одним пострілом. Наші державні стандарти України вимагають здійснювати перевірку не менше як трьома пострілами. Його це пробило. На упорі, да. На упорі пробило. На упорі пробило. В провісі ні. Особливу увагу приділяють шоломам. Їх тестують за спеціальною методикою. В цій методиці ми стріляємо 9-мм 9×18 патроном з балістичного стволу з 5 метрів в різні частини каски. Кріплення бажано в тильну частину, в лобову частину і в верхню частину каски. Каска, як ви бачите, була відстріляна, показала незадовільні результати. До кінця лютого лабораторія отримає державну акредитацію. А це означає, що в зону АТО надходитимуть тільки перевірені, сертифіковані засоби захисту. Володимир Кухарський, Володимир Стройков, час ЧЕ. У Латвії помітили елементи гібридної війни. Про це заявила прем'єр-міністр країни Лайма Дастраоюма. За її словами, в інформаційному просторі з'явилось багато заяв російських посадовців щодо порушення прав людини в Латвії. Страоюма запевнила, що органи безпеки держави готові запобігти як кібератакам, так і провокаціям, яких можна очікувати. Відтепер курсанти Академії сухопутних військ вивчатимуть основи військової медицини за стандартами НАТО. На курсі бійця-рятувальника вони навчаться зупиняти кров, розблоковувати дихальні шляхи та евакуйовувати поранених із поля бою. Такі тренування є елементом концепції нової військово-медичної доктрини України. Її проект презентувала на Львівщині голова Комітету з питань охорони здоров'я, радник президента України Ольга Богомолець. Вже відбулись в 4 вищих військових закладах Києва, відбулись в Академії Житомирській. Зараз відбуваються у Львові, завтра починаються в Хмельницькому, далі у нас Харків, Одеса, Дніпропетровськ. Загальна кількість 14 військових академій. Завдання цього курсу є саме практична імплементація. Цей курс створений був натівцями на підставі аналізу причин смертності на передовій. В Києві на вулиці Грушевського, 30/1, з грудня місяця працює кол-центр Міністерства оборони України. Сюди можна звернутися з будь-якими питаннями та отримати відповідь. На телефонну лінію контактного центру звертаються за допомогою військові, представники силових структур та члени їхніх родин. Оператори цього підрозділу готові відповісти на будь-яке запитання. Також вони забезпечують обмін інформацією між волонтерськими групами, міністерствами та відомствами. Ми в основному готуємо операторів таким чином, щоб вони найбільш повно могли поспілкуватися з запитувачем по будь-якому питанню і надати відповідь в прямому діалоговому режимі запитування. Кол-центр працює з 9 ранку до 6 вечора. За день працівники приймають близько 150 звернень. Це питання в першу чергу пошуки зниклих безвісті, пошуки військовослужбовців, які знаходяться в полоні, проблеми, пов'язані з наданням статусу учасника бойових дій. І особливо зараз турбують членів сімей питання призову по мобілізації. Крім цього, чимало громадян цікавляться грошовим, медичним та речовим забезпеченням бійців, які перебувають у зоні АТО. Також повідомляють про некоректну поведінку працівників військкоматів. Оператори кол-центру нікого не залишають наодинці із проблемою. Ірина Монастирська, Володимир Стройков, час ЧЕ.
нововведення у системи фізичної підготовки українських солдатів, окрім стандартних вправ, во які виконуватимуть спеціальний авторський комплекс «ХАДУ». За ініціативи оборонного відомства, на базі 101-ї бригади охорони щойно закінчилися курси для інструкторів. Ці спеціалісти займатимуться з бійцями за новою методикою. «ХАДУ працює по принципу замедленне рухання з максимальним напруженням до утомлення. Щоб займатися гімнастикою ходу, не потрібні тренажери чи спеціальне спорядження. Ще одна перевага – ці вправи не травматичні. Також вони допоможуть відновити сили бійцям, які перебувають в польових умовах – в окопах, бліндажах та на блокпостах. Коли йде інтенсивний вброс адреналіну в кров, ну, тому що емоції вокруг, ви ж розумієте, да, це життя така, це свистить зліва, справа, зривається. Як з ним справитися? Конечно, есть какие-то психологические методики, медитативные техники. Это все есть. Но пока адреналин присутствует в крови в избытке, стоит первая задача его просто сжечь. Тривалість комплексу «Антишок» – 5-7 хвилин. Але цього достатньо, щоб боєць зняв адреналінову напругу. Пропонуємо її виконувати на блокпостах, в ограниченому просторі. Також при реабілітації поранених військовослужбовців. Інструктори з ХАДУ розробили спеціальні комплекси для снайперів, розвідників, танкістів та військовослужбовців механізованих підрозділів. Тренування будуть проводитись в усіх військових навчальних центрах та на полігонах. У нас створена робоча група, де ми працюємо і над нормативно-правовою базою, і над підготовкою, удосконалення методичної підготовки. Вже цього тижня близько 15 інструкторів розпочнуть готувати мобілізованих, які незабаром поїдуть у зону АТО. Why'd you go to your movie?